Додатковий урок – релігія. Міністерство освіти пропонує ввести обов'язкове вивчення християнської етики з оцінюванням. Пропозицію сприйняли не всі. Интересно, а как они будут доносить этот предмет в обязательном порядке до детей других вероисповеданий? Чушь какая-то. Нужно преподавать правила этикета, можно даже разных стран, это бы детям пригодилось в жизни. А что касательно религии, ее этики, то человек в состоянии разобраться с этим и без школы. Багато батьків виступали проти, посилалися на Конституцію України, називали нововведення порушенням прав. Церква і релігійні організації України відокремлені від держави, а школа – від церкви. Жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. Думки учнів різняться. Наприклад, в 25-й школі такого факультативу немає. Семикласник Герман вважає, окремий предмет християнської етики буде зайвим. Предмет не сильно нужен нашій школі, так як ми проходимо багато тем, я так вважаю, з цього предмета на інших предметах. На таких, як українознавство, класний час і на інших предметах. Ні, якщо б сказали вчити, я б вчив, але не сильно б хотілося. Желання не особливо немає. Крім того, учні думають, що деякі творчі дисципліни також варто було б вивчати за бажанням. Ну да, стоило б розділяти, там хто-то може стати математиком, то йому рисування вряд ли пригодиться, і йому потрібно було б більше часу уділяти математиці. Кілька років тому релігія викладалася в закладі, але факультативно, розповідає директорка Олена Кіор. Проте нині попиту на цей предмет немає. Різних причин, тому що і віра є різна. Хтось відмовляється зовсім від цього. Моя думка, якщо цей предмет буде введено до обов'язковим предметом навчальних планів, я не думаю, що це погано. Я думаю, що цей предмет буде давати якраз от дітям ті цінності, яких, може, інколи і не вистачає. А ось у 18-й школі християнську етику викладають без оцінок та тільки для охочих. Учні запевняють, факультатив пізнавальний, тому займаються задоволенням. На урок христианской этики мы начинали учить 2-10-10 праздники, самое главное. Потом иконы учили. Нам рассказывают историю этой иконы, что там изображено, как и при каких обстоятельствах, что там происходило. Есть декілька притч, которые вчать добре спілкуватися, розподіляти, где добро, где зло. Это очень интересно. А от учителька Оксана Павлова наголошує, такі заняття потрібні, адже вони укріплюють духовність та вчать гармонії. Многие классы в нашей школе, которые проходили через этот предмет, пусть даже только в 5-м классе слушали, мы практически не замечаем переходного подросткового возраста. Это замечают родители, то есть есть какие-то основы воспитания такого морально-нравственного, того, что говорят ценности, и это реальные результаты. Хочу сказать, что, допустим, дети другой национальности тоже слушали. У нас никогда не было конфликтов, проблем. Та чи запровадять християнську етику як окрему дисципліну після обговорення в соцмережах, вирішать батьки. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».